Батальйон територіальної оборони Вінниччина з усіх громадських формувань в Україні забезпечений чи не найкраще. Так вважають в обласному військовому комісаріаті. Натомість у вінницьких майданівців інша думка. Вони впевнені, що військкомат неналежним чином використовує виділені обласною владою гроші на закупівлю засобів захисту. Доводи одних та інших чула Слава Заробінська. Вінницькі активісти вимагають від облміськомату пояснень, як забезпечують бійців батальйону Вінниччина засобами захисту. Вважають, недостатньо. Свій протест висловили мовчазною акцією. Суть акції, що ми якби військові, ми поранені, але в нас нічого нема. Ну, вон, один кітель і все. Добровольці з народної волі вийшли на вулиці міста з ініціативи громадського альянсу. Організація, яка об'єднала активістів Вінницького майдану. Одна з них, Таїсія Гайда, звинувачує облвійськомат у бездіяльності. Мовляв, облрада виділила більше 2 мільйонів гривень на допомогу хлопцям з батальйону тероборони Вінниччина. Ті ж і досі не озброєні належним чином. Самі хлопці, з якими ми кожного дня маємо зв'язок, спілкуємося. Вони кажуть, що вони поїхали туди як туристи, бо їм видали берце, видали форму і сказали все інше, ми вам довеземо. На сьогоднішній день частину бронежилетів тільки завезено, ви знаєте, і то це бронежилети, які було ініційовано губернатором збір коштів, і ці бронежилети були пошиті за приватні кошти. Майданівці вважають, бракує бійцям іще багатьох необхідних речей. Є нагальна проблема з касками, є нагальна проблема з засобами зв'язку. Вони стоять на засідках в різних там, як вони кажуть, секретах, але зв'язку в них немає. Тобто ті рації, які були, вони користуються звичайними телефонами, а не завжди там є зв'язок. Тобто проблема є з раціями, проблема є з тепловізором. Натомість в обласному військкоматі звинувачення відкидають, кажуть, діють лише в рамках закону. Ви не володієте обстановкою. Ви не знаєте руководящих документів, які є в Україні. Видвигаєте претензії к воєнкомату по вопросу обеспечення батальйону. Вам 11 числа було доложено, що батальйон територіальної оборони обеспечен всім тим імуществом согласно руководящих документів, які зараз існують в Україні і в Збройних силах України. За словами військових, бійці з батальйону Вінниччина отримали шоломи, одяг та взуття. Окрім того, 2 тепловізори. Чого дійсно бракує – бронежилетів. Їх військкомат може придбати лише після тендеру. Реально закупити бронежилет без документації може просто благодійник чи громадянин. Організація, така як обласний воєнкомат, така як міська рада, обласна, може закупити тільки ліцензійну з технічною документаціями предмет. В будь-яких інших випадках це буде розцінюватися як порушення закону про державні закупівлі. Втім, доводи військових активістів не переконали. Вони вважають, комісари докладають недостатньо зусиль, аби вирішити проблему. Ви пропонуєте порушити закон? Це врятує життя хлопців. Так вони не знають закон. Це врятує життя хлопців і призведе до того, що керівництво військового комісаріату сяде в тюрму. Один сяде, розумієте, там сотні є. Що ви можете сядати з вами? Але зрештою здоровий глузд взяв гору. Активісти з доводами військових погодились, а також із тим, що пришвидшити процес може тільки парламент. Фірма, яка є на сьогодні єдиним виробником ліцензованих бронежилетів, вона виконує державне замовлення. Це на 81 мільйон гривень закупівля бронежилетів. І в день фірма може виготовляти 250 бронежилетів. Там понад 17 тисяч бронежилетів. Посчитайте, це 72 доби треба тільки виготовляти. На завершення дискусії військові закликали активістів не нагнітати ситуацію, а разом вирішувати проблеми. Ми будемо робити з вами разом загальну справу. Тому, будь ласка, давайте це робити правильно, на державному рівні, з патріотичним бажанням, а не друг проти друга. Дуже приємно, що ви є, дуже приємно, що ви працюєте, але давайте працювати разом. За підрахунками, перша партія державних бронежилетів на Східний фронт потрапить не раніше 10 серпня. Ростислава Зарубінська, Віталій Білоконь, Олег Літвінцев. Новини телеканал «Віта».